Коли від нашої канонічної церкви отпали двоє митрополітів і там ряд священників, то вияснилося, нікого з них не били, на допиті не клали їм під ногті ігли, не клали, не били. Вони добровольно, з посмішкою, да ще й з клеветою на свою матір церков перейшли у розкол. От таких людей, уви, якщо ви верталися обратно, їх треба роками провіряти через покаяння, тому що такі люди можуть притворно вертатися, а вернувшись, знову нанести рану церкви своїм предательством і своєю скритою злобою і прихованим сатанізмом. Ми з вами вже говорили, що якщо чоловік вірує во Христа Ісуса, він не боїться смерті. Наприклад, коли Кіпріяна вже хотіли за віру Христову убити, маса людей піддержала свого архієрея і сказали, ми з ним разом приймемо смерть. Що ж робить Кіпріян? Дає 25 золотих монет Палачові, щоб він йому красну голову одрізав. Це удивительний момент. На днях показували в інтернеті, як митрополит Лонгін Банчинський сообщив, що почалося слідство проти нього, як всеукраїнського злочинця, котрий приютив десятки тисяч беженців, котрий сотні дітей-сирот приголубив, організував школу для дітей-інвалідів, котрий підняв прекрасний монастир, котрий привів до покаяння десятки тисяч людей, особливо із нашого Ужгорода. Многі люди зо мною їздили у Банчинський монастир, приймаючи благословення тоді ще від священника, нині вже митрополита Лонгіна. Що ж він сказав своїм гонителям, котрі склеїли, сплели, зшили проти нього судебне діло? Він їм подякував, да ще їх благословив, так як Кіпріян ще й заплатив тому Палачові 25 золотих, щоб йому отсікли голову за віру Христову. Почому не розуміють гонителі церкви цих кроків? Ведь вони в своєму безумстві, а деколи від того, що не знають ні історії церкви, не мають доброї освіти юридичної, я не оговорився. Більшинство з гонителів церкви в Україні не мають добротної юридичної освіти, бо то, що вони роблять, порушують закони, значить, аби їх не знають, можливо, і крайні злочинці, що грубо порушують, а друге, не знають історії церкви і не знають правила духа. Вони думають, що єпископ Лонгін боїться їх і дякує їм за те, що вони його гонять, а вони не розуміють. То практика православної церкви. На другому суді підсудимий сказав суддьові, ваша честь, ми добре знаємо, що в нас судочинство зруйновано і нас вряд ли в Україні суди милують. Рідко буває, щоб суди оправдали, коли річ йде про політичні замовлення. Но наша задача – доказати лично вам, суддьові, що обвинення липове, що придумано, що воно скоріше не обвинення, а організована клевета на нас. А потім ви, як суддя, приймайте рішення, бо на страшному суді ви будете давати відповідь перед Богом, чому ви чули повністю розбиті обвинення, а ви все одно сказали 5 років тюрми. От які ми сьогодні маємо діалоги в судах. А там нічого дивного. Нині Кіпріян платить золоті монети Палачові. До речі, древності палачі закривали своє лице спеціальним мішком. Лиш очі мали 2 дірочки,
щоб видів, як рубати, як отсікати голови мученикам за віру Христову. Сьогодні можна назвати також тих людей палачами, котрі судять християн, архієреїв за те, що вони не хочуть йти в другу релігію, да їм закон то дозволяє вірити, як вони хочуть. Гарантовано його право вибору, а їх судять палачі. Правда, сьогодні палачі не закривають свої лиця. І в цьому і страшніший момент, чим це було в древності. І кожен з нас об'язаний бути готовим, коли до тебе також прийде замовний палач. І не треба боятися ні судів, ні тюрем, боятися другого, аби під давленням, під угрозами не відпасти від церкви. Боже, убережи наших людей. От і двоє митрополітів, котрі під музику, скачучи, пішли в розкол, вони, мабуть, вже навічно відпали від церкви, але ті люди, котрих нині заставляють, Боже, поможи їм удержатися в єдинстві з канонічною церквою, бо лише так поступаючи, ми й тут діти Божі, тверді, сильні, наповнені любов'ю і благословення, а в вічності ув'єдно зі синовацькими святими і наслідники Царства Божого. Амінь.